Чилі потерпає від лісових пожеж. Полум'я охопило околиці міста Вальпараїсо і перекинулося на житлові квартали. Із вогнем борються 7 пожежних бригад, проте поки що марно. Понад 60 будинків уже згоріли вщент. Про загиблих та потерпілих поліція поки що не повідомляє. Наразі міська влада проводить термінову евакуацію з найбільш небезпечних районів. Хочу сказати усім, хто постраждав від пожежі, від сьогодні ми почнемо відбудовувати оселі та спробуємо зібрати речі навзамін тих, які втратили сім'ї.